Пане Олександре, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Говорячи про ситуацію на фронті, і ось ми навели повідомлення про можливість перекидання боєздатних підрозділів з українського фронту в місця постійної дислокації у Білгородській області. От як ви вважаєте, взагалом ця ситуація, те, що відбувається на Білгородщині, може вплинути на ситуацію на фронті? Дійсно, зараз росіяни повинні будуть якось виходити з тієї ситуації, в якої вони опинилися. Саме це наявність білих плям в обороні їх кордону, тобто відсутність достатньої кількості сил та засобів, щоб повністю закривати кордон з Україною. Вони повинні будуть якось вирішувати цю проблему застосуванням тих ресурсів, які є на території України, в тимчасово окупованих територіях, в зоні бойових дій. Отже, так чи інакше, але вони будуть передислоковувати частину цих підрозділів саме вже на територію Російської Федерації. Найближче – це Луганщина. Тому саме з Луганщини буде частина підрозділів відтягнута в Білгородську область, де і розміщена. А тим самим вони, звісно ж, зменшують можливості своєї групи військ на Луганщині для проведення або якихось наступальних штурмових дій, або навіть оборонних. Чи є в них ресурси для оперативного заміщення тих підрозділів, які вони будуть виводити? Насправді для них це велика проблема. Тому що навіть зараз, коли, наприклад, ПВК «Вагнер», ватажок ПВК «Вагнер» Пригожин заявив, що він 25 травня нібито буде виводити своїх вагнерівців з Бахмуту, який вони нібито повністю контролюють, то це вже виникла одразу велика проблема, тому що це з самого міста буде виведено майже 4 тисячі терористів. А чим їх замінювати, точніше, ким їх замінювати, і таке виведення одночасно без заміни – це втрата позицій 100%. Розпочнуться системні контратаки вже з боку Сил оборони України, і частину міста повернуть під контроль української армії. Тому, коли буде відбуватися саме виведення з Луганщини, то воно буде відбуватися саме через те, що у росіян нема резерву на їх території. І все це вказує на те, що в них велика проблема з пропорційним розподіленням сил та засобів по всій зоні бойових дій. А якщо вже говорити про виведення вагнерівців, про яке ви щойно сказали, то чи не є це реакцією на можливість тактичного оточення, про яке говорив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський напередодні? Так, безумовно, така вирогідність є. Але поки що це вирогідність. Про це говорити зарано. Сили оборони України зараз навколо міста, вони активно діють в північно-західній та південно-західній секторах, західних секторах. І вони зараз зайняті тим, що повертають під свій контроль панівні висоти. Безумовно, після того, як усі панівні висоти будуть повернуті під наш контроль, ми розпочнемо процес, я в цьому впевнений, звільнення, в першу чергу, Клещіївки та вихід на 05-13 трасу, яка веде на південний сектор міста, а також звільнення вже північніше – це Берхівка, це біля водосховища Берхівського, та вихід на М-03. Тобто це вже перерізання логістичної артерії, яка веде на північний сектор міста. Це в перспективі. Але поки що це тільки початок дій по оточенню. Тому зарано говорити про оперативне або тактичне оточення. Процес цей тільки в дії. Які зміни можна спостерігати в тактиці дій противника на інших ділянках фронту? Якось кардинально насправді вони не змінилися. Вони намагають інтенсифікувати свої штурмові дії в районі Авдіївки, це правда. Також вони не зменшують інтенсивність бойових дій в районі Мар'їнки. Але загалом, якщо розглядати інші ділянки, такі як Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, там спостерігається стагнація в їх діях.
Вони або готують лінію оборони, продовжують рити окопи, або, якщо ми кажемо, наприклад, про Запорізьку область, вони постійно приймають участь в артилерійських дуелях, тобто там не відбувається прямого контакту, там переважно артилерійські дуелі. Ну і, звісно, терористичні акти – це удари по населеним пунктам, безпосередньо по Запоріжжю, з використанням відповідних засобів. А лівобережна Херсонщина – це фактично те ж саме. Удари по правобережній частині Херсонщини, по Херсону, терористичні акти проти населення і підготовка. Вони дійсно готуються до якихось активних дій з боку Збройних сил України, але до кінця не розуміють саме в якому місці, в якому напрямку, на якому плацдармі це може відбуватися. Тобто в них така перманентна хаотична діяльність. Зрозуміло. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, говорила про те, що зменшується інтенсивність наступальних дій, але обстріли залишаються на попередньому рівні. Чи викликана така от диспропорція? Ну, наприклад, зменшилась кількість штурмових дій з боку російських окупантів біля Бахмуту. Це повпливало. Тому що вони знаходяться зараз в місті, але за межами міста вони не можуть діяти. Тобто ніяких там штурмових наступальних дій в інших напрямках не відбувається. А в свою чергу ми наносимо удари по території, де дислокуються російські окупанти, по їх позиціям в самому Бахмуті, бо панівні висоти вже поступово за нами. Щодо з боку самих окупантів, то артилерія, наприклад, там діє достатньо щільно. В них багато артилерії біля Бахмута, і там немає ніякої проблеми з боєприпасами, про яку постійно говорить Пригожин. Тому інтенсивність артилерійських обстрілів досить велика. А щодо наступальних та штурмових дій, що в місті, вони цього вже не можуть цього робити. Що за межами міста, вони знаходяться в оборонні. Саме ми контратакуємо, та ініціатива контратакуючих дій саме за СОУ, а не за російськими окупаційними військами. Тому ось така зараз виникає диспропорція. Дякую дуже за аналіз ситуації на фронті. Це була думка Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив».